І зараз у нас на зв'язку наша колега Катерина Лісунова, Нью-Йорк, США. Пані Катерина, зараз у вас ранок, ще ніхто не голосує, але вже йде підготовка. Ви, мабуть, вже спілкувалися з нашою діаспорою, українською діаспорою та кримсько-татарською діаспорою. Які у них внутрішні стани? Як вони готуються на вибори? Що для них означає сьогоднішні вибори? Ну, насправді дуже прикута увага, як саме собою очікувано, до виборів. Насправді українців, так чи інакше, кримських татар в Сполучених Штатах Америки зареєстровано 380 тисяч офіційно проживають, мається на увазі, і неофіційно десь 500 000. Зареєструвались голосувати зараз по всім Сполученим Штатам Америки 50 тисяч людей. Зазначу, що проголосувати тут достатньо важко, тому що у Сполучених Штатах існує всього 4 виборчі дільниці. Тобто, відповідно до консульських відділів, які знаходяться на території Сполучених Штатів Америки, це Сан-Франциско, це Чикаго, Вашингтон і, відповідно, Нью-Йорк, де знаходжусь я. І це означає, що багатьом людям, які зареєструвались, голосувати їм доведеться, вони можуть знаходитись в інших штатах, але щоб проголосувати, їм доведеться їхати на одну із найближчих дільниць. Тобто вони реєструються на найближчій до себе дільниці. Відтак, наприклад, люди, які проживають в штаті Мейн, що на кордоні з Канадою, повинні їхати, щоб проголосувати у Нью-Йорк. Або навіть люди, які проживають в штаті Аляска, вони мають реєструватись у Вашингтоні. Але що ви запитали про те, наскільки важливо, наскільки вони готуються, але попри те, що їм треба подолати таку відстань, вони все одно приїжджають автобусами, приїжджають громадами. Саме собою людям, які проживають в Нью-Йорку, на місці набагато легше проголосувати. Зокрема, в Нью-Йорку є достатньо активна громада кримських татар, які неодноразово виходять і виходили на протести біля штаб-квартири ООН під час надзвичайних засідань Радбезу. І саме собою, що, наприклад, кримсько-татарській громаді, яка є в Нью-Йорку, їм проголосувати тут буде легше. Але громадяни України, які голосують зараз по 4 дільницям Сполучених Штатів Америки, вони навіть їдуть з різних штатів. Тобто відповідальність достатньо велика і дуже відповідально тут ставляться до голосування і очікується, що будуть великі черги. Зокрема, із суто математичних причин, тому що з різних штатів приїжджають лише там на 4 існуючі дільниці в Сполучених Штатах. Катю, маю до вас ще питання. По-перше, дякую, що долучились до нашого ефіру. І от взагалі розкажіть, будь ласка, які настрої нині в Нью-Йорку? Чи наскільки велика підтримка взагалі безпосередньо до України, до тимчасово окупованого Криму, до кримських татар, до тих облав, які відбуваються? Тобто, наскільки велика підтримка безпосередньо в Нью-Йорку, в Сполучених Штатах Америки щодо України? Ну, Нью-Йорк чим цікавий? Тому що тут знаходиться штаб-квартира ООН. І саме собою, що тут підтримка є, і вона активна, і вона тут потрібна. І тому всі люди, українці, які проживають тут, кримські татари, які проживають тут, вони активно долучаються до всіх процесів, вони беруть участь в спеціальних сесіях, спеціальних засіданнях. Ну, як я вже казала, виходять на протести, виходять пікетувати перед ООН і намагаються максимально закликати увагу. І тут взагалі, в принципі, в Нью-Йорку дуже активна громада і діють різні локальні організації, суто українські. Причому створились кілька таких після Майдану, і от під час, на фоні всіх цих подій, на фоні анексії Криму, створились кілька таких платформ, зокрема як «Разом» організація. Але, що цікаво, тут існувало багато українських організацій і до того, які самі по собі є історичними, як Український конгресовий комітет, до прикладу, і, зокрема, в Нью-Йорку є фактично велика частина Манхеттену є не те, що підпорядкованою, а викупленою колись старою ще діаспорою, українцями, і віддана на користування української громади. І тут діють такі будинки, як Український інститут, є дуже багато організацій, і завжди є місця, де зустрічаються і обговорюються всі питання. І, до речі, що цікаво, до виборів також готувались активно, і
відбувались такі івенти ознайомчі, громади зустрічались, обговорювали, вивчали процес голосування, щоб бути підготовленими.